Служба безпеки України завершила контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах УПЦ Московського патріархату Черкащини. Під час проведених одночасних оглядів була виявлена пропагандистська література, де заперечувалось існування УПЦ Київського патріархату та стверджувалось, що її створили атеїстична влада та СБУ. На території Красногірського Свято-Покровського жіночого монастиря було виявлено прапор так званої Новоросії – Конфедерації терористичних організацій ЛДНР, фото єпископів Московського патріархату та значну кількість літератури з прославленням руського народу і руської землі. Під час проведених одночасних оглядів територій 10 культових споруд Черкаської та Уманської єпархії спецпризначенці виявили бібліотеки з прокремлівською літературою, символіку терористичного об'єднання Новоросії, пропагандистські брошури та газети, листування з московським патріархом Кирилом та молитви за нього. Крім цього, правоохоронці виявили на території єпархії служителів церкви, які постійно підтримують зв'язок з громадянами РФ. Наразі всі контакти перевіряються співробітниками СБУ. За результатом проведених безпекових заходів, вилучені матеріали направлено на експертизи для встановлення всіх обставин та вжиття процесуальних дій. Також виявлено значну кількість банківських карток, походження яких представники духовенства не пояснили. Здійснюється перевірка та встановлення власників цих рахунків. Правоохоронці наголошують, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України.